Розважально-готельний комплекс «Чорна гора» – це чудовий ландшафтний дизайн з сучасною інфраструктурою. До ваших послуг – ресторан, бар, басейни, сауни, фонтани, альтанки, мангали, водяні гірки, батут, озеро, волейбольний майданчик та багато іншого. А також затишні готельні номери типу «Стандарт», «Напівлюкс» та «Люкс» з усіма зручностями. «Чорна гора» – це чудовий відпочинок для всієї сім'ї, друзів та веселої компанії.